Шановні друзі, викладати дисципліну «Вищої освіти Болонський процес. Буду у вас я» має брати Олена Вікторівна. Ця дисципліна входить в програми всіх магістерських програм, всіх спеціальностей в університеті. Чому? Відповідь дуже проста. Тому що людина, яка закінчує вищий навчальний заклад, обов'язково повинна знати про систему організації вищої освіти, про основні стандарти, які входять в цей процес. Ми з вами будемо знайомитись з історією вищої освіти, як нашої української національної, так і світової. Ми будемо розглядати різні моделі освіти, які існують зараз в різних суспільствах. І, звичайно, ми будемо давати з вами відповідь на основне питання. А чому виник Болонський процес? В чому причина його появи? І чому зараз в цей процес увійшли вже 49 країн, які намагаються разом інтегрувати основні елементи вищих освіт і йти шляхом розвитку? Ці всі питання ми будемо розглядати протягом невеликої кількості лекцій, на яких ми з вами зустрінемось. Але кожен з вас зможе під час цієї роботи підготувати свої цікаві доповіді про моделі освіти в різних країнах, про моделі освіти, які використовуються в різних університетах, і дати собі відповідь на запитання, що ж таке вища освіта і що таке Болонський процес. Дякую вам і чекаю вас на першій лекції.